Донці. Що найперше, ми маємо ще раз нагадати собі, у яких контекстах виступають Польща та Україна. Ситуація Польщі, як я, звичайно, її бачу. Польща є членом ряду політичних та військово-політичних об'єднань, а саме НАТО, а невдовзі Європейського Союзу. Попри всі декларації про одинакову роль майбутнього члена Європейського Союзу Мальти та Федеративної Республіки Німеччини, реально всі розуміють, хто насправді є суб'єктом, а хто є об'єктом у Європейському Союзі. Конфлікт щодо Конституції ЄС це досить наглядно показав. Так само цей конфлікт зробив очевидним ті контексти, у яких існують та розбудовуються новітні польсько-українські стосунки. З огляду на те, хто є визначальною силою, що формує нову конструкцію Європейського Союзу, Польща найбільше у рамках Європейського Союзу залежить, подобається їй це чи ні, і залежатиме від франко-німецько-бельгійського ядра, котре можна розширити приблизно на 6 держав, так би мовити, старих членів Європейського Союзу, яка це ядро, яке хоче не тільки глибшої інтеграції у рамках Європейського Союзу, але й матиме всі шанси найуспішніше відстоювати саме свої інтереси у рамках неначебто рівноправних членів Європейського Союзу. І саме у своїх інтересах вони впливатимуть як на загальну політику ЄС, так і на зовнішню і внутрішню політику Польщі. Однак, якою ж бачиться роль Республіки Польща для не для ЄС декларативного рівного, а для ядра центрального керн Європи. Приєднання Республіки Польща та інших країн Центральної та Південної Європи до ЄС завершує в геополітичному сенсі процес формування захисних буферних зон довкола нього, на мою думку. Однак сьогодні цього недостатньо. Питання безпеки, по-перше, тісно пов'язані з питанням ефективності та конкурентоздатності Європейського Союзу. Без дешевих енергоносіїв, які поступатимуть до Європейського Союзу без перешкод, це питання залишиться відкритим. Так само, як залишиться відкритим питання успішності європейського проєкту як такого. Конкуренція з США та конкуренцію з Сполученими Штатами Америки в разі не того, що американці контролюватимуть поступлення цих енергоносіїв і інші аспекти діяльності Європейського Союзу, поставить цей європейський проєкт під знак запитання. Тому саме тепер для Європейського Союзу дуже важливою є проблема забезпечення своєї енергетичної безпеки та ефективності. У першу чергу це залежатиме від постачання нафти, газу та електричної енергії, що дуже часто забувається, якщо говорити про східний доплив цієї енергії до Європейського Союзу. Головно, вони поступатимуть з Росії та з Каспійського басейну. Якщо ми подивимося на карту Європи, Європейського Союзу, і подивимося, де є нафтоносні поля, газоносні поля, і звідки можуть поступати ресурси електроенергії, то ми дуже чітко побачимо, що довкола Європейського Союзу вибудовується таке коло американських впливів, і останньою ланочкою в них є Ірак, Каспійське море. Єдині неконтрольовані, так би мовити, ресурси енергоносіїв на даний момент поки що ще є у Росії. У цьому аспекті для ЄС головною роль Польщі – це забезпечення транспортування енергоносіїв через свою територію. І тут добудова нафтопроводу Одеса-Броди до Плоцька неначе мала б виглядати справою абсолютно вирішеною. Це з погляду бачення ядра Європейського Союзу. Однак це у тому випадку, якщо Польща була тільки під тиском Європейського Союзу. Але ж є ще Сполучені Штати, які контролюють, по-перше, район Каспію. Нещодавно була зроблена спроба якоюсь мірою ввійти в Росію, в сенсі цього відомого скандалу з олігархом Ходорковським. Яку ж роль, скажімо, відвела би в даному випадку тоді, відводили би Сполучені Штати Польщі? У НАТО та у світовій політиці після розпаду Совєтського Союзу безсумнівним лідером, звичайно, є Сполучені Штати. І Польща багато в чому завдячує саме Сполученим Штатам своєму успіху. Натомість Європейський Союз допоміг модернізувати економіку та суспільство, що дуже важливо, Польщі тільки на другому етапі звільнення від посткомуністичного спадку. Однак, очевидно, за це світ буде заплатити і платити як своєї лояльності щодо американських інтересів –